Костополя і Рівненської області взяти взагалом, я хотіла сказати, от ви говорите, ви патріот, так? Ви радилися з Кучеруком, ви радилися, зустрічалися з Усуховським. Скажіть мені, будь ласка, а ви з Майданом чи з громадським активістом Рівненської області зустрічались? Ні. Сьогодні ми тут зібралися, ви зібралися в складі депутатського, депутатів, прийшли тут таке, можна сказати, управління, начальники, ви звітуєтеся. Я лічно до вас, як до особи, ніяких відношень не маю. Але ми говоримо патріоти. Та скажіть мені, будь ласка, ви були патріот в своєму часі, так? Сьогодні патріотизм треба був на Майдані. І треба було відстоювати право молодих людей, особливо таких, як я, жінок, матерів, батьків. Скажіть мені, будь ласка, ви заробили пенсію. Чому ви себе претендуєте на дану посаду, коли в Рівненській області ми вже визначились, кого ми хочемо бачити? Мене одне питання. Ні, люди, визначайте. Чому ви будете? Ми будемо на Майдані визначати, кого конкретно. А ми не з Майдану, так? Не визначили. Сьогодні говорить за ту особу і конкретно я. То я хочу сказати теж. Може, я теж, як жінка, хочу йти на президента, підтримайте мене. Це раз. Це друге питання. Коли вирішується в кулуарних домовленостях, не може людина працювати на громадське суспільство. А де ви були 3 місяці особисто, якщо ви говорите? Я була на Майдані, я була в Рівному, я була в Костополі, повірте мені, сьогодні тут, не вірите? Не треба, є громадські. Тому я зрозуміла, що взаді сидять ті люди, які хочуть бачити дане обличчя. Сьогодні я не хочу мати той кримінальної системи, яка є в Рівненській області. Це моя така думка. Тому я прошу, дайте мені відповідь, ви як патріот маєте заслужену пенсію, чому ви не даєте молодим людям, щоб вони працювали? Все. Роботу має. Олександр Музичко, може, хто мене не знає. Нас, як розумів, депутати стоїть. Вони так високо літають на Верховній Раді, нехай так прилетають. Ви бачили оце? А він пускає нас, вони що землі не рішають, що нам робити. Ви там порішали, зустрілись, перетерли з депутатами, ми вийшли, що? Я хочу сказати, кресло стилу жуть. В мене приходить Кучерук Микола. Я хочу сказати йому, всім заснив, що більш до мене ніхто не приходить. Щоб я їх послав подальше і не просив, щоб ми підтримали цю людину. Да? Я зараз свою слова, щоб до мене ніхто не приходить, не просив. Щоб я не буду спікав, хоч не двоє, щоб не подібне. Я заявляю те, що у нас є обласна рада. Як я ще на Рівному рівні сказав, повинна нас лишати законна влада обласна, а не ті керівники, що Верховна Рада сидять, що не потирають, ми що там мішають. Хай мішають те, що ви будете там мішати, а не назначати там своїх друзів, близьких людей. Є обласна рада, повинна вирішити. Повинен вирішити Майдан люди і повинен є у нас трудові колективи, прокуратури, міліції, СБУ, є люди і достойні, не всі ж там негодяї, там багато негодяїв, є ще достойні люди, от хай трудові колективи висунуть від себе, ті, хто достойні. Ну, допустимо, Гантелеєв Сергій, я нічого не маю проти, буде він чи не буде, я не за його, не проти його. Хай завтра, хоч буде другий там, вибирають любого, хоч начальника відділу, хоч участкового. А коли трудовий колектив вирішить, який має бути, приведуть на президію, виборчу раду, рада обсудить, і ця рада скаже, що та людина достойна, люстраційний комітет провірить його, хто він, і скаже, теж достойний. І так само вийде новіші люди на гляду очі, і народ голосує, а така людина не буде. А хватить туди. Свобода приводила свого, батьківщина хоче свого привести. Домовились і партійні. Може нам треба... Та що, не треба нам, щоб виконувати партійні замовлення. Один виконує замовлення свободи, другий пана Кучерука виконує на замовлення. Нам треба професіонали, молоді і достойні патріоти, які будуть боротися за народ і наводять порядок в цих органах, в цих армію конюшках, які там вирішують, які там.
а не те, що ви приходите сюди і ви виконуєте замовлення партійне. Я заявляю, право сектора, ми вас не підтримаємо. І це від Кучеряку виходить. Коля, я не підтримаю твого представника. Можна я відповім?